радянського півдника. Російською бомбою. Коли стало дистрибутом палацу на фізичну статую. Це було чудо, коли будинок був зруйнований, а ця статуетка. І це насправді стало символом для українців. І українці питали, як ти? І всі казали, тримаюсь, як шавка бородянця. Про questa storia, come questo mobile a Borodianka. І ситуація в questo palazzo. Такі вироби виробляли з Київської області. Продукти в регіоні до Києва, тринтали anni 60, gli anni 80. Presenta la sofferenza del popolo ucraino durante la guerra. Він англійською, італійською мовою. Я знаю, що ви бачили всі ці речі. In inglese e in italiano, io ho la nostra sofferenza, ma anche della nostra solidità. Le famiglie che scappavano nelle macchine. Дуже багато цивільних жертв. Abbiamo questo palazzo distrutto. Ну, це, які вони робили тіла, які вони намагалися сховати в Київській, ну, в усіх областях, які були окуповані. Questo foto proprio. È un fiore fragile. Мир є дуже делікатною квіткою. Questo Dio, quel fiore. Ми маємо зберігати, підписав це для вас спеціально. Questo è carino, prima della lettera. Questo sono altri libri, esortazioni che l'avevo scritto. Так само це всі документи, які я написав. Дякую, Святі Отче, це дуже символічна річ для нас. Grazie, Santo Padre, per questo dono simbolico. Ми, як ніхто, розуміємо цю тонкість і крихкість миру. Noi comprendiamo molto bene la delicatezza e la fragilità di questo dono della pace. Grazie. Thank you very much. Thank you. It was a big honor for me.